Виходжу в сад. Він чорний і худий. Йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся. І він спитав, чого ж ти не прийшла у іншу пору, в час мого цвітіння, а я сказала, ти мені один, о цій порі, об іншій. До віку, і я прийшла не струшувать ренклод і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твоєго смутку. Оце і є усі мої права. Уже й зникало сонце за горбами, сад шепотів пошерхлими губами якісь прощальні золоті слова.